Доброго дня всім! Пропоную до вашої уваги серію рекомендацій для тих батьків, які мають дітей від 1 до 3 років. Хочу розпочати з найпростішої, але водночас важливої теми. Які іграшки обрати дітям раннього віку? Як в процесі звичайної гри розвивати у малюків мислення, увагу, дрібну моторику, мовлення? Насамперед, хочу звернути вашу увагу на вікові особливості дітей раннього віку. Це маленькі дослідники, повторюхи, і саме цей вік є найбільш сприятливим для засвоєння сенсорних еталонів, для формування мовлення та координації рухів. Важливо під час гри з малюками всі предмети, іграшки, матеріали тримайте в полі зору дитини. Будьте поруч з дитиною, а не над нею. Наочність вибирайте різнофактурну. Наприклад, ведмедик може бути виготовлений не лише із хутра, а й з гуми, пластику або з дерева. Постійно чергуйте діяльність і відпочинок. Не намагайтеся садити дитину за стіл. Говоріть з нею короткими фразами. І найголовніше – пам'ятайте. Концентрація уваги у дітей раннього віку триває 1,5-3 хвилини. Тож, розпочинаємо. Які ж іграшки дійсно корисні для дітей раннього віку, а які лише популярні і є хід вдалого маркетингу? Більшість дорослих обирають ігри та іграшки, маючи загальні уявлення або власний досвід. Тому важливо знати, які іграшки справді розвивають дітей. Адже в цьому віці з'являється усвідомлення свого «я» та відбувається народження особистості. Деякі батьки вважають, що з ляльками, машинками, м'ячами розвитку не буде. Тому обирають так звані розвивальні іграшки. Під час перенасичення такими іграшками дитина швидко втрачає до них інтерес, стає байдужою. Іграшки, які ми пропонуємо, прості, недороговартісні і є майже в кожній родині. Варто віддати перевагу пірамідкам, кубикам, шнурівкам, лото. Пам'ятайте найголовніше правило. Все починаєте від простого до складного. Хочу звернути вашу увагу на пірамідки. Для дітей від 1 до 2 років можна обирати пірамідку, яка має кільця однакового розміру. На цьому етапі дитині важливо навчитися нанизувати кільця на стрижень. Для дітей від 2 років оберіть пірамідку, кільця якої поступово зменшується до верхівки. Навчіть малюка порівнювати кільця за розміром і обирати з-поміж них найбільший або найменше. Перша пірамідка може бути із 5-6 кілець. Надалі кільця можна збільшувати. Зверніть увагу на наступні іграшки – куби, сортери, вкладиші. Зараз виробники пропонують великий асортимент кубів-вкладок. Від найпростіших, що 3 отворами і відповідними вкладками, до 6 і більше, які мають по кілька фігурних отворів з одного боку. Ось куб з однією вкладкою і більш складніший із 3.
Зазвичай такі куби є збірно-розбірними. Малюк має вкласти всі фігурки. Здебільшого це геометричні. Або силуетні. Всередину куба, а для цього має віднайти той отвір, що відповідає їй за формою. І цьому також має його навчити дорослий. Запропонуйте дитині обвести контур пальчиком, роздивитися уважно, обстежити його. Навчіть дитину порівнювати фігури з отворами і знаходити однакові за формою. Маленькі діти, як загалом, доволі легко справляються з такими фігурами. Ось такі вкладиші рамки. Дуже популярні серед дітей раннього віку. В основному це дерев'яні іграшки, які розвивають координацію рухів та логіку. Вибір рамок-вкладишів є величезний на будь-яку тематику. Вкладиші-рамки з отворами для фігурок різних за кольором або силуети тваринок. Відділи мозку, що відповідають за розвиток моторики та мовлення у дітей, знаходяться поруч. Тому при розвитку одного відділу розвивається і другий. Розвиваючі іграшки в цьому віці повинні складатися із простих і дрібних деталей, щоб була можливість стимулювати кінчики пальців. Наступна іграшка, яку ми вам запропонуємо, це кубики. Вони дуже популярні в наші дні і є універсальними. За допомогою кубиків малюк вчиться діяти за зразком, будувати так, як це робить дорослий. Тобто ваше завдання – детально показати і розказати, як саме ви будуєте. Спочатку кількість кубиків, якими оперує дитина, не має перевищувати 5-6 штук. Проте, якщо ви дієте разом з дитиною, можна збудувати високу вежу. Головне, щоб ви це робили разом із малюком. Наприклад, розкажіть дитині, як побудувати вежу не лише високою, а й стійкою. Кубики урізноманітнюють дитячу гру. Ними можна будувати все те, чого бракує. Наприклад, доріжка для машини, меблі для ляльки. Як зазвичай, саме кубики стають першими іграшками-замінниками. Зверніть увагу на наступні іграшки. Це шнурівки. Такі ігри є майже в кожній родині. Шнурівки – один з найбільших асортиментів розвиваючих іграшок для дітей. В основному іграшки зроблені з дерева і спрямовані на розвиток дрібної моторики дитини. Розмаїття представлених на ринку шнурівок ще й додатково виконує різноманітні завдання, такі як розрізнення за кольорами, за величиною і за формою. Наступні ігри, які ми вам пропонуємо, це лото. Різні види лото дають змогу розширити дитяче уявлення про навколишній світ. Обираючи лото для найменших, перевагу варто віддати таким варіантам, як парні та розрізні картинки. Парні картинки – це вид лото, допомагає
знаходити серед пари зображеного. Наприклад, добери пару до рукавички. Спочатку за кольором, потім більш ускладнення за візерунком. Розрізнені картинки або комплект кубиків. Така гра містить кілька представлених картинок різної тематики, що розрізані на кілька частин. Розпочинайте із картинок, що розділені симетрично на дві частини. Потім на чотири частини. Ось комплект кубиків, який розділений на чотири частини. Також можна пограти у гру «Відгадай». Малюк має впізнати і назвати предмет за однією частинкою, яку йому показує дорослий. Потім міняйтеся ролями. Близькими для дітей раннього віку є лото за такою тематикою. Одягни ляльку. Коли дитина закріплює знання про одяг, його назву та послідовність одягання. Чи є дитинча? Тут дитина закріплює назви як дорослої тварини, так і дитинчат. І ще один вид лото – хто як живе. Пропонуємо малюкові віднайти хатинку для певної тваринки. Для собачки – будку, для бджілки – вулик, для жабки – болото. Всі дидактичні іграшки забезпечують розвиток дитини в період раннього віку. І найголовніше – з погляду дитини найкраща іграшка та, де бере участь дорослий. Отже, шановні батьки, якщо вас зацікавили наші поради, ми чекаємо вас на наступних зустрічах.